вас, шановні телеглядачі, у прямому етері програма «Формула здоров'я». Наш телефон 089-250-0025. Саме за цим номером ви можете телефонувати нам у студію впродовж найближчої години і ставити свої запитання до наших гостей. Тема сьогоднішньої зустрічі надзвичайно жіноча і надзвичайно актуальна. Молочна залоза в зоні особливої уваги. До розмови в студії ми запросили лікарів медичного центру клініка професора Стефана Хміля, Якименко Галину Володимирівну, лікаря-акушер-гінеколога вищої категорії, лікаря ультразвукової діагностики, та Кохан Марію Володимирівну, лікаря-хірурга-онколога. Давайте знайомитись ближче. Візитка лікаря. Якименко Галина Володимирівна, лікар-акушер-гінеколог вищої кваліфікаційної категорії, лікар ультразвукової діагностики. У 2002 році закінчила навчання в Тернопільській державній медичній академії імені Івана Горбачевського за спеціальністю «Лікувальна справа». 2002-2004 роки проходила інтернатуру за спеціальністю «Акушерство та гінекологія» на базі Тернопільського обласного перинатального центру «Мати і дитина» та в Тернопільській міській клінічній лікарні номер 2. Після закінчення інтернатури працювала дільничим акушер-гінекологом Золотниківської районної лікарні. З 2008 року працює лікарем-акушер-гінекологом в медичному центрі клініка професора Стефана Хміля. 2008 рік – підвищення кваліфікації та передатестаційному циклі акушерство і гінекологія факультету післядипломної освіти Тернопільського державного медичного університету. 2009 рік – тематичне удосконалення допоміжні репродуктивні технології в лікуванні безпліддя на базі Національної академії післядипломної освіти імені Шупика. 2010 рік – тематичне удосконалення оперативне акушерство на базі факультету післядипломної освіти Тернопільського державного медичного університету. 2011 рік – спеціалізація з УЗД у Львівському національному медичному університеті імені Данила Галицького. 2013 рік – майстер-клас гістероскопія, теорія та практика на базі навчального центру «Ендофорс», що у Києві. 2015 рік – пройшла навчання на курсі інформації та стажування «Актуальні питання УЗД в онкогінекології. Місто Київ». 2016 рік – цикл тематичного вдосконалення «Гінекологічна та репродуктивна ендокринологія. Сучасні погляди» на базі Буковинського державного медичного університету. 2016 рік – майстер-клас «Встановлення акушерських та гінекологічних писаріїв. Місто Вінниця». 2017 рік – школа репродуктології на базі медичного центру «Інтерсоно». 2017 рік – майстер-клас УЗД молочної залози і не тільки. Лектор, професор, онколог Ельжбета Лучинська, Краків. 2017 рік – школа ехокардіографії плода, місто Київ, лектор Сафонова Інеса. 2022 рік – тематичне вдосконалення – кольпоскопічна діагностика патології шийки матки на базі факультету післядипломної освіти Тернопільського національного медичного університету. Учасник тематичних науково-практичних конференцій, симпозіумів та майстер-класів. Основні напрямки роботи – ведення вагітності високого ризику, в тому числі вагітності після ЕКЗ, багатоплідна вагітність та звичне невиношування – запальні захворювання органів малого тазу, діагностика та лікування патології шийки матки, ендокринна гінекологія, ультразвукова діагностика, обстеження та лікування патології молочної залози. Життєве кредо. Твори добро, і воно завжди повернеться. Кохан Марія Володимирівна, лікар-онколог-хірург, лікує патологію молочної залози. Закінчила Тернопільський державний медичний університет імені Івана Горбачевського у 2016 році. 2016-2019 роки проходила інтернатуру загальної хірургії на базі Тернопільської міської лікарні номер 2. У 2019 році отримала сертифікат спеціаліста з загальної хірургії. 2019-2020 роки пройшла курси з онкохірургії на базі Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького. З 2019 року працює в Тернопільському обласному онкологічному диспансері. Член Європейської асоціації онкологів.
гінекологів. У роботі керується міжнародними стандартами лікування. З 22-го року працює в медичному центрі клініка професора Стефана Хміля. Активний учасник вебінарів та конференцій. Шановні наші гості, я вітаю вас у студії програми «Формула здоров'я». Доброго вечора. Отже, тема сьогодні надзвичайно важлива. Молочна залоза в зоні особливої уваги. Наскільки актуальною є ця проблема, проблема патології молочної залози у жінки? Доброго вечора, наші телеглядачі. Доброго вечора, Тетяна Іванівна. Надзвичайно приємно бути в вашій новій студії гостем. Я тут вперше і сподіваюся. Готуючись до нашої передачі, я згадала, що рівно 10 років тому, в ці зимові дні, ми вперше прийшли до вас у студію. І періодично ми зустрічаємося, періодично ділимося новинками діагностики, лікування, не тільки гінекологічної сторони. Зараз ми будемо розмовляти про молочну залозу. І думаю, що якщо ми зберегли здоров'я нашими порадами, нашими рекомендаціями, життя, здоров'я хоча б однієї пацієнтки, ми цю справу робимо недаремно. Завдяки вам, завдяки вашому інформаційному простору ми це виконуємо, ну і стараємося, що це якісно. Отже, найбільшу увагу сьогодні ми приділяємо патології молочних залоз. Так, ні для кого не є це секретом, що така онкопатологія, як рак молочної залози, є доволі складною і зустрічається доволі часто. Найперше, що хочу відмітити, таким важливим якби моментом, що смертність від цієї недуги найбільше йде у занедбаних формах, так? Коли жінка звертається пізно, коли є запущені форми раку. І таким чином ми маємо певну кількість такої невтішної картини. Хочу відмітити, що є певна категорія жінок, які більш схильні до утворення раку молочних залозах. Проте варто відмітити, що є і позитивна динаміка в тому, що рання діагностика нам дозволяє виявити вчасно пролікувати, вчасно прооперувати. Хірургічна робота в нас поставлена на високому рівні. І таким чином ми зберігаємо здоров'я і життя жінки. Адже це здоров'я нашої нації, правда? І Безперечно. Ми мусимо над цим питанням працювати. Ну, а доволі нашими такими хорошими людьми, які нам допомагають, лікарі спеціальності, це є якраз лікарі-мамологи, лікарі-хірурги. І, звичайно, що жінка, звернувшись на гінекологічний огляд, ми обстежуємо свою сторону, виявляючи патологію молочної залози, ми, звичайно, скеровуємо вже до лікарів-мамологів. Зрозуміло. Отже, лікар-мамолог, що це за фах, чим він займається і коли до нього потрібно звертатися? Марія Володимирівна. Лікар-мамолог – це є вузький спеціаліст, онкохірург або онколог. Він займається профілактикою, діагностикою та лікуванням патології молочної залози. Гормональні зміни в жінки впродовж життя впливають на молочні залози. Тому варто звертатися до лікаря-мамолога, коли ви відмічаєте болі в одній або ж в обох молочних залозах, які пов'язані чи не пов'язані з менструальним циклом, коли ви відчуваєте болісні набрякання молочних залоз, коли ви нащупали собі якісь ущільнення молочній залозі, коли у вас була травма в ділянку молочної залози, коли ви відмітили виділення із сосків. Також потрібно звертатися до лікаря-мамолога, коли у вас в родині, у мами, бабці, тьоті, сестри був рак молочної залози. Також нагадую, що щорічні профілактичні огляди потрібно проходити у мамолога також, тому що більшість захворювань, зокрема рак молочної залози на ранній стадії, може не боліти і не турбувати. Дане обстеження потрібно проходити зразу після закінчення менструації, приблизно на 6-8 день менструального циклу. Зараз побільшало у вас пацієнтів?
Завжди пацієнти, так, якщо чесно, побільшало, тому що жінки люблять деколи про себе піклуватися і дуже часто приходять перед плануванням вагітності, проходять обстеження. Так, і також і звертаються, на жаль, часто і коли є рак молочної залози вже на пізних стадіях. Але і буває, коли звертаються, ми виявляємо рак молочної залози і на ранніх стадіях. І за допомогою, ну, і це дуже добре, тому що коли жінка звертається на ранні стадії раку молочної залози, є більше шанси на виліковування від цієї недуги. Зрозуміло. Хотіла би трошки додати деякі моменти, бо тому що до нас звертаються на гінекологічні, профілактичні огляди. І поряд же з тим є пацієнтки, які звертаються і для обстеження молочної залози, внутрішньопереміщені особи. Зараз багато є переселенців у нас, і ми всім надаємо допомогу, надаємо консультативні огляди і разом же з тими обстежуємо молочні залози. Ви сказали, що до вас звертаються, от до вас в центр, да, багато жінок. Чи можна говорити в такому випадку про те, що молочна залоза є дзеркалом гінекологічної патології? Я би сказала, що це вірне твердження, тому що молочна залоза розглядається як частиною репродуктивної системи жінки. Ну, а по суті, вона є як звичайна залоза, яка є і в інші залози, які є в організмі людини. Так? Лише вона виконує свою функцію як лактуючу в процесі годування дитинки. Так? Ну, і, звичайно, варто відмітити, що є певні зміни в супутніх органах, такі гормонопродукуючих органах, враховуючи це, щитовидну залозу, гіпофіз, наднирники. Ну і та ж сама гінекологічна сторона, це саме яєчники, яєчники жіночого організму, вони особливо впливають на стан молочної залози. Що можна відмітити? Як змінюється робота молочної залози навіть впродовж звичайного менструального циклу? Так? Кожна жінка відчуває ці больові відчуття, які виникають перед менструацією. Це йде за рахунок зміни гормонів, які виділяються з яєчника, а саме їхнім дисбалансом. Естрогени, прогестерон, тестостерон. І якщо є, нема тої золотої середини, а є порушення дисбалансу між ними, відповідно, молочна залоза буде реагувати надзвичайно швидко. Що відбувається? Відбувається затримка рідини в клітинах молочної залози, йде набряк, протоки, і відповідно жінка буде відчувати болі в груді. Якщо ми можемо розділити ці больові відчуття в молочній залозі на циклічні і нециклічні, тобто ті болі, які виникають перед менструацією і з настанням менструації проходять, ну, можна віднести ще до таких факторів, як благоприємних, що вони минають і не потребують особливого лікування. Знову ж таки, ці нециклічні болі, які виникають в молочній залозі, вони можуть провокуватися, тобто порушенням роботи функції щитовидної залози, порушенням роботи гіпофіза. Дуже багато пацієнтів, які до нас звертаються, вони вже знають, які саме показники вони повинні здати. Значить, це є гормони, пролактин може бути, це гормон, який регулює функцію щитовидної залози, це є тиреотропний гормон. Ну і, звичайно, на гінекологічні наші гормони ми також звертаємо увагу. Молочна залоза піддається дії, як би сказати, такі больові відчуття виникають на фоні гінекологічної патології. Це може бути як органічного, так і функціонального походження. Колись ми були в студії, вас розповідали про кісти яєчників, це була така доволі обширна тема, так, і я хочу про це згадати, бо є кісти як функціональні, так і кісти ендометріоїдні і органічні, органічного походження, гормонозалежні, які, власне, і можуть провокувати цей стан. Не забуваємо про ендометріоз органів малого тазу, не забуваємо про вузлові, дифузні фіброміоми, поліпози. Ну і, звичайно, особливу увагу це заслуговує захворювання, запальні захворювання органів малого тазу, які, звичайно, є також причиною виникнення больових відчуттів.
Тобто, хочу трошки підсумувати це питання і сказати, що кожна пацієнтка, відчувши зміни в молочній залозі, це не треба очікувати, можливо, минеться, можливо, це якась збіг обставин якийсь, так? І треба звернутися до лікаря, обстежитися і, відповідно, розуміти, що ви є здоровою і нічого вам не загрожує вашому здоров'ю. Добре, якщо розділити жінок по віковим категоріям, жінки, які пройшли вже клімактеричний період, їх повинно насторожувати? Однозначно, знаєте, я трошки так більше звертаю увагу, не тільки я, лікарі-гінекологи, вони всі звертають увагу на репродуктивний анамнез, гінекологічний анамнез, скоріше можна сказати, що сюди відноситься. Отже, вік пацієнтки, коли настала перша менструація, це до 12 років, настання першої вагітності, це вік після 30 років, і знову ж таки настання менопаузи після 50 років відноситься до факторів ризику в плані виникнення онкопатології по молочній залозі. Чому це виникає? Тому що це пояснюється надмірною кількістю виділення естрогену, гормону, жіночого гормону із яєчника. Звичайно, ми всі хочемо, щоб його було багато, тому що тоді ми красиві, ми працездатні, ми маємо гарний настрій, гарний стан шкіри і волосся, але знову ж таки в цьому має бути золота середина. І як є естрогену, достатньо, значить прогестерон має завжди це компенсувати. І тоді все буде гаразд. Добре. Ну тоді давайте перейдемо вже до тих змін в молочній залозі. Розділяємо їх на доброякісні і злоякісні, так? Почнемо з доброякісних змін молочної залози, будь ласка. До доброякісних змін молочної залози слід віднести таке захворювання, як дисгормональна гіперплазія. Вона буває дифузна або вузлова. Дисгормональна гіперплазія, дифузна або так звана дифузна мастопатія, характеризується болісними набряканням молочних залоз. Вони частіше виникають в другій фазі менструального циклу. Також вони можуть, інтенсивність цих больових відчуттів може збільшуватися, зменшуватися. Також вони можуть взагалі зникати і потім знову появлятися. Дана патологія найчастіше характерна для жінок у ранньому віці. Також ця дифузна мастопатія є ще з кістозним компонентом, який характеризується наявністю множених кіст в ділянці молочної залози. І дуже часто ці дві патології поєднуються, і тоді вже виникає дифузна фіброзно-кістозна мастопатія. Я б хотіла звернути таку більшу увагу на рахунок атипових кіст або складних кіст, на яких в стінці цієї кісти можуть знаходитися кальцинати або інші структурні елементи, які виявляються за допомогою ультразвукового дослідження. Також є така патологія, як вузлова мастопатія. Це є локальне ущільнення молочної залози. І саме на цю патологію потрібно звернути увагу, тому що це є таке передракове захворювання, яке може перейти у злоякісну форму, і потрібно більше його дообстежувати і, можливо, навіть проводити оперативне лікування. Серед інших доброякісних захворювань варто виділити фіброаденому. Фіброаденома – це є доброякісна пухлина молочної залози. Вона часто протікає безсимптомно і виявляється тільки під час огляду у лікаря, або самим можна її нащупати, або під час ультразвукового дослідження. Але серед цих фіброаденом є так звані листовидні або філоїдні фіброаденоми. Вони швидко можуть рости і мають, на жаль, здатність до переродження в злоякісний процес. Також серед доброякісних захворювань ще є хвороба Мінця. Це є або так званий кровоточивий сосок. Це є папіломки, які знаходяться в протоках молочної залози. Вони подразнюють протоку, і в результаті виникають кров'янисті виділення.
Але я хочу звернути увагу, що кров'янисті виділення із соска можуть бути не тільки ознакою хвороби мінця доброякісного процесу, а і злоякісного процесу. Тому, якщо ви відмітили будь-які виділення з соска, вам варто звернутися на огляд до лікаря. Зрозуміло. Мені підказують, що нам телефонують. Доброго вечора, ваше запитання. На жаль, дзвінок зірвався. Мені підказують, що, власне, от про те, що ви тільки що говорили, глядачка запитувала, на 6-му місяці вагітності виділення соска мутно-молочні. Мутно-молочні. Якщо це йдуть такі молочні виділення, це може бути варіантом норми. Але якщо це йдуть з таким мутним містом, це можливо бути, можливо, у жінки є кісти молочних залоз, які вони дають якраз у ці виділення. Але для більш точної діагностики нам все ж таки потрібно звернутися вам до лікаря і взяти ці виділення соска на цитологічне дослідження, щоб виключити онкологічне захворювання, не дай Бог, звичайно. Будь ласка, в процесі ми більше так працюємо із вагітними жінками, так. І що спостерігається, якщо в періоди вагітності ми бачимо виділення із молочних залоз, виникає це за рахунок того, що, так Марія Володимирівна сказала, є кісти в молочних залозах, і за рахунок проліферації проток вони якби самодренуються, тобто може виходити цей вміст назовні. Але знову ж таки, це повинно бути обстежено інструментально, тобто, щоб це говорити 100%, який саме це діагноз, це неможливо. Нам телефонують, з вашого дозволу. Будь ласка. Доброго вечора, ваше запитання. Добрий вечір. Я зараз активно займаюся спортом. Ми вас не чуємо. Добрий вечір. Чуєте мене? Добрий вечір. Добрий вечір, алло. Зателефонуйте, будь ласка, ще раз. Ми продовжуємо. На які фактори ризику жінці варто звернути увагу, щоб не допустити онкопатології? Факторів ризику є доволі багато, і ми, як лікарі, завжди їх стараємося так розділити. Ті фактори, на які ми можемо вплинути, і ті фактори, на які ми не можемо вплинути. Отже, так як ви вже сказали про вік, період менопаузи, так, навіть не менопаузи, а навіть вік, починаючи після 40 років, це вже є моментом, коли особливо потрібно ставитися до стану молочної залози, оскільки йде знову ж таки період перебудови гормонального фону організму, а молочна залоза, як зазвичай, на це дуже швидко реагує. Тому і рекомендується після 40 років, крім ультразвукового обстеження, проходити мамографічне. Тепер важливим моментом є те, що до тих же самих факторів, на які ми не можемо вплинути, так як і вік, і спадковий фактор. Марія Володимирівна вже згадувала трошки про спадковий рак. Тобто є пацієнтка, наприклад, в анамнезі якої є в мами, чи в бабусі, чи в близької родички, діагностований був рак молочної залози, відповідно, це також певна група пацієнтів з фактором ризику, який ми повинні слідкувати. Ну і, звичайно, жінка, в першу чергу, повинна про це знати. До таких факторів, які ми можемо відкоригувати, це, звичайно, спосіб життя, підтримання маси тіла повноцінно, щоб не допускати цього етапу інсулінорезистентності і розвитку цукрового діабету другого типу. Молочна залоза, вона сама по собі є доволі такою чутливою структурою, яка і реагує на підвищений цукор. Тобто ці проліферації в протоках, зміни, утворення папілом можуть виникати саме за рахунок підвищеного цукру, рівня цукру у крові. Хочу відмітити, шкідливі фактори ніхто не відміняв, тобто і вплив надмірного вживання алкоголю, вплив тютюнопаління. І особливо таку когорту становлять пацієнтки, які працюють з токсичними речовинами. Тобто багато є пацієнтів, які звертаються і працюють, наприклад, в теплицях, в інших таких умовах, де використовується велика кількість хімічних засобів. Тому особливу увагу звертайте на стан молочної залози і на стан організму в цілому. Що хочу сказати ще і в нашу сторону, на рахунок гормональних контрацептивів. Велика кількість пацієнток їх приймає, але це має бути контрольоване під спостереженням лікаря, так, контрольований прийом.
Ще особливу увагу наголошую на використанні контрацептивів, які застосовуються для екстреної контрацепції. Тобто вони є в вільному продажі у аптечних мережах. Пацієнтки собі можуть їх без проблем придбати, ну, але не розуміючи при тому, наскільки це велика шкода йде для організму, в першу чергу для яєчників і для молочної залози. Ну і така група препаратів, як менопаузальна гормональна терапія, знову ж таки, це є чітко за показами, це за призначенням лікаря і обов'язково обстеження як молочної залози, так і гінекологічної сторони. Тому що дуже багато факторів ризику в плані виникнення злоякісної патології, і жінка повинна про це знати. Ну, оскільки ви говорили про про клімактеричний період, так. От жінки, які в цьому періоду дуже часто важко переносять важкий його, але не звертаються до лікаря. Українська жінка звикла перемучуся. Терпіти. Чи це правильно? Це неправильно. Ви знаєте, досвід європейських колег, так як нам представляють цю інформацію, так, в них, наприклад, ця ж сама замісна гормонотерапія, вона настільки широко застосовується, але в них поставлений план обстеження пацієнток, підготовки до цієї замісної терапії на високому рівні. Тобто, мамографічне обстеження, обстеження на гінекологічні аналізи, тобто це стосується патології шийки матки, щоб ПАП-тест щорічне виявлення або щорічне обстеження. От. І в такому випадку, якщо жінка дійсно є здоровою, вона себе нормально почуває зі сторони інших органів і систем, а чому б ні? Можна застосувати. Чи не вона під контролем лікаря? Вона розуміє, що вона приймає цей препарат, але їй він йде тільки на користь. Зрозуміло. Нам телефонують, ми почули у студії дзвінок. Зірвався, зараз мені підкажуть наші помічники. Запитують, якими видами спорту можна займатися для здоров'я молочної залози. Можна сказати, що помірні фізичні навантаження, почнемо так. Так, помірні фізичні навантаження є корисними для здоров'я молочної залози. Ніхто не відміняє плавання, ніхто не відміняє навіть ту ж саму скандинавську ходьбу, легка атлетика, йога, пілатес. Будь ласка, зараз дуже широкий вибір вправ для, мається на увазі занять для здоров'я молочної залози, ну і організму в цілому, правда? Так. Тому єдине застереження, що хочу сказати, особливо звертаюся до пацієнток, у яких є імплант, антимолочних залоз, які мають з обережністю ставитися до вибору вправ, виду спорту. Так. Це має бути, знову ж таки, помірні фізичні навантаження, адже є ризик при використанні важкої, ну там, атлетики, піднімання важкої ваги, скажімо так, так, може призводити до розриву капсули імпланта і, відповідно, ну, всі послідуючі наслідки. Тому таким чином ми маємо підходити до вибору фізичних навантажень. Дякуємо за дзвінок. Будь ласка, Марія Володимирівна. Хочу додати, що при виборі спорту варто звернути увагу на те, що потрібно вибирати такий спорт, щоб не було травм ділянку молочної залози, бо тому що дуже часто після травм молочної залози утворюються такі пухлини, як олігогранульоми або ліпогранульоми. Тобто це є, вони ущільнюються, такі скупчуються, чується молочна залоза, так, і утворюється така ущільнена ділянка молочної залози. І що залози. З цим робити? Тут? Деколи вона піддається консервативному лікуванню, але в деяких випадках потрібно оперативне лікування. В даний тобто момент. Треба дуже-дуже обережно так, з цим. Так, так, звичайно. Добре. Ще раз дякую за дзвінок, а ми продовжуємо. Ми говорили про доброякісні зміни у молочних залозах. А от злоякісні зміни, чому вони виникають в молочній залозі, саме онкопатологія, так її можна назвати? Хочу звернути увагу, що основною скаргою при раку молочної залози в більшості жінок це є наявність ущільнення або пухлини. Але якщо ви її собі нащупали самостійно,
Тобто тут зразу не потрібно переживати, що це є 100% рак, тому що у 90% випадків це може бути і доброякісне захворювання. Адже діагноз рак ставить тільки лікар-онколог після низки до обстежень, які ми проводимо. Чому ж саме виникає рак? Уявіть собі, що людський організм складається із понад 40 трильйонів клітин. І вони всі разом якось уживаються дружньо. Між собою дії. Між собою, так. Але бувають такі моменти, коли оці клітини, вони стають бунтівниками, деякі клітини. І починають хаотично ділитися, розмножуватися і рости. Але в нашому організмі є такі механізми, які контролюють ці всі клітини. Вони знаходяться у генах. І ці гени знаходяться саме у ДНК, а ДНК знаходиться саме у кожній клітині. І коли, якщо ці гени всі функціонують, то людина, звичайно, активна, бадьора, працездатна, весела, одним словом, здорова. Але бувають різні фактори, які впливають саме на ці механізми, які контролюють ці клітини і не дозволяють їм жити своїм життям, можна так сказати. Ці фактори, вони надходять до нас із зовнішнього середовища. Як казала раніше Галина Володимирівна, що ці фактори є тютюнопаління, зловживання алкоголем, також надмірне перебування на сонці, це все є провокуючим фактором. Також є фактори, які всередині з організму жінки погано впливають на ці механізми. Це, зокрема, патологія у щитовидній залозі, у гіпофізі, у яйниках, тому що вони виробляють гормони, які прямо впливають на молочну залозу, і дисбаланс яких внаслідок яких утворюється, дисбаланс, утворюється ущільнення, доброякісні, а згодом і злоякісні, так як молочна залоза є найбільш гормонально чутливим органом у організмі жінки. Також дуже важливий фактор, який ламає ці механізми контролю, є спадковий. Тому що, наприклад, про молочну залозу. У нас є такі гени, називаються BRCA1, BRCA2, які саме контролюють клітини у молочній залозі. Якщо є, наприклад, мутація в цих генах, зрозуміло, що виконувати свою основну функцію добре вони вже не можуть. Але хочу сказати, що є близько 20 генів, мутацій, в яких виникають злоякісні захворювання молочної залози. Але все ж таки найбільшу діагностичну цінність є. Це є гени BRCA1, BRCA2, тому що мутація в цих генах викликає не тільки злоякісне захворювання молочної залози, а й яйників. Тому, якщо у вас у родині, особливо по лінії матері, у мами, бабці, тьоті, сестри був рак молочної залози до 45 років, вам варто зробити обстеження на мутацію в цих генах. Чому саме до 45? Бо тому, що спадковий рак найчастіше виникає у ранньому віці. Угу. І ще хочу сказати, що рак взагалі поділяється на спорадичний і спадковий. Спорадичний, він виникає взагалі в популяції. А спадковий, це вже звичайно на генних мутаціях. І він виникає всього лише 10%. Але якщо у жінки є мутації в генах BRCA1, BRCA2, то ризик захворіти на онкологічне захворювання молочної залози зростає до 70%. Так як у жінок, яких немає мутацій в цих генах, всього лише 20%. Тобто тут такий є. Зрозуміло. Дуже конкретно і дуже чітко, правда, пояснила Марія Володимирівна. Я вам наразі дякую, шановні телеглядачі, на каналі ТВ4 час реклами, після чого ми повернемось у студію, продовжимо нашу розмову, але не перемикайте, бо реклама стосується медичного центру клініка професора Стефана Хміля.
Молочна залоза в зоні особливої уваги – тема сьогоднішньої зустрічі у студії програми «Формула здоров'я». Нашими гостями є лікарі медичного центру клініка професора Стефана Хміля. Якименко Галина Володимирівна, лікар-акушер-гінеколог вищої категорії, лікар ультразвукової діагностики, та Кохан Марія Володимирівна, лікар-хірург-онколог. Ми говорили в першій частині нашої програми про спадковий рак, і от поки реклама була, нам зателефонували, і глядач запитав, наскільки він є агресивним, і чи може бути таке, що з'явився він в одній молочній залозі, а з часом в іншій, в другій, так? Так, на жаль, спадковий рак є досить агресивним, і навіть бували такі випадки, що людина пролікувалася, провела спеціальне лікування, закінчилося все, і все ж таки він знову з'являється або в іншій молочній залозі, або знову виникає в тій самій залозі. Буквально може пройти пару місяців, тобто ми не говоримо за рік, два, три. І також дуже часто він виникає і в другій молочній залозі. Тобто це є одною з таких характеристик цього спадкового раку. Ну, пацієнт повинен постійно споглядатися, постійно. Так, після цього так, пацієнтка, так? Так, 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 звичайно. Зрозуміло, добре. Одним з досліджень в першій частині, Галина Володимирівна, ви сказали, що є УЗД, ультразвукова діагностика. Це золотий стандарт огляду, чи скоріше всього не огляду, а в діагностиці проблем молочних залоз. Так. Насправді це так. Ми маємо можливість використовувати такий золотий стандарт в діагностиці. Оскільки пацієнтка до нас звертається на гінекологічні огляди, і обов'язковим оглядом є також підлягає огляду молочна залоза. Звичайно, ніхто не виключає процедури самообстеження. Цього має навчитися кожна пацієнтка, яка досягнула, кожна жінка, яка досягнула віку 18-20 років. І коли приходить пацієнтка на прийом, ми завжди запропонуємо, крім огляду пальпаторного, відповідне ультразвукове обстеження. Чому? Тому що є такі, як Марія Володимирівна зазначила, є такі форми онкопатології, які можуть бути недоступні пальпаторному обстеженню жінки. Так? А при застосуванні ультразвукової діагностики ми бачимо глибші шари тканини молочної залози, відповідно діагностується рання діагностика швидше і відповідно результат для долікування буде більшим. До одужання, тобто. І що я хочу відмітити, що сам метод обстеження, як ультразвук, він є доволі безпечним. Безпечним, тобто ми його можемо рекомендувати як пацієнткам молодого віку, навіть звертається дівчатка віку 16-15 років, тобто в період статевого дозрівання дуже часто виникають болі в молочних залозах. І тоді мама, звичайно, коли вона є нашою пацієнткою, телефонує, подивіться, оцініть, можливо, нам треба до мамолога звернутися. Звичайно, це ми не відмовляємо нікому і використовуємо як золотий стандарт діагностики. Знову ж таки, рекомендується, як зачасто проходити. До 40 років щорічне виконання ультразвукової діагностики молочних залоз. Коли виявляється патологія, одній чи в іншій молочній залозі, відповідно, ми скеровуємо до лікаря-мамолога. А лікар-мамолог, Марія Володимирівна наша, вона вже визначає тактику лікування і подальше спостереження, з яким інтервалом ми маємо зробити повторний ультразвуковий скринінг. Так? І якщо, наприклад, ми бачимо в процесі лікування позитивну динаміку, ми можемо розуміти, що лікування було проведено недаремно. Профілактику ми провели. І надалі жінка вже собі спостерігається. Знаєте, був такий один випадок, до мене звернулася пацієнтка. Вона проживає постійно в Канаді, приїхала в Тернопіль до батьків і звернулася і так тихенько каже, ви мені подивитеся молочну залозу. Та, звичайно, подивлюся, в нас це не становить проблем. Але подивіться, будь ласка, обидві. Я не зрозуміла запитання, пропозиції такої. Вона каже, розумієте, я обстежуюся в себе вдома, то мені так дивляться спочатку одну, а якщо мене турбує, то, можливо, я буду обстежувати іншу молочну залозу. Ну, такий трошки нестандартний випадок. Ми обстежуємо обидві.
обидві молочні залози, навіть з тою метою, щоб розуміти, наявна патологія, знову ж таки, профілактика того ж самого спадкового раку, щоб не було виявлено і пропущено якась патологія доволі грізна. Добре. Ще один з методів дослідження молочної залози – мамографія. Так? Кому він показаний? Наскільки він безпечний? Як він проводиться? Мамографія полягає в тому, що робиться рентгенівський знімок молочної залози. Це серйозніше, ніж ультразвук? Це трошки інакше. Тобто вони доповнюють один одного. І за допомогою цих рентгенівських знімок лікар може оцінити структуру молочної залози. Потрібно проводити мамографію. Жінкам після 40 років один раз в 2 роки, а після 50 років щорічно. Варто також проводити цю мамографію, це дослідження, тому що за допомогою нього ми можемо виявити онкологічні захворювання на самій ранній стадії, коли жінка ще не зможе навіть відчути цю пухлину, пропальпувати, і ніяких скаргів, ні дискомфортів не буде. Також існує такий міф, що мамографія викликає рак молочної залози. Це насправді неправда, тому що променеве навантаження під час проведення обстеження є мінімальним. І воно у сучасних обладнаннях є навіть нижчим, ніж при флюорографії. Тобто цей метод обстеження є цілком безпечним. Також деякі жінки можуть відмовлятися від цього обстеження, обґрунтовуючи тим, що це є болісна процедура. Для того, щоб уникнути даного дискомфорту, рекомендовано проводити мамографію у першій фазі менструального циклу. Тобто, коли закінчилися менструації, там, наприклад, перші 2 тижні. Тому що у другій фазі менструального циклу у жінок підвищується чутливість молочних залоз. І насправді може виникнути незначний дискомфорт при проведенні даної процедури. За допомогою мамографії ми можемо побачити наявність структурних змін в ділянці в молочній залозі, онкологічного генезу та незлоякісного генезу, тобто доброякісного. І також направляються на мамографію жінки будь-якого віку, коли виявили під час ультразвукового дослідження якісь атипові ущільнення. Тобто це нам це як додатковий метод обстеження, нам допомагає зрозуміти і побачити, що саме це, що це є за пухлинка, чи що це є за ущільнення. Зрозуміло. Отепер зрозуміло. УЗД – це золотий стандарт, так. А мамографія – це вже дуже-дуже конкретне дослідження у тієї самої пухлинки, так, якщо вона є. Можу сказати ще таке одне порівняння, так, готуючись до нашої передачі сьогоднішньої. Коли обстежуємо ультразвуком, це є пошук патології з ліхтариком. А коли ми обстежуємо молочну залозу мамографічно, це як відкривається велика панорама при стрибку з парашутом. Тобто це є набагато більше інформації. І, звичайно, якщо ми з діагностичною метою виконуємо ці методи і знайшли мікрокальцинати, які ми можемо вчасно пролікувати і зберегти здоров'я, це є колосальна справа. Так, мені сьогодні подобається ваші порівняння, ваші, просто як на пальцях пояснюєте, дуже все зрозуміло, все дуже дякую. Давайте поговоримо про вагітність і лактацію, чи викликають вони зміни в молочних залозах? Загалом вагітність, я дуже люблю про цю тему говорити, оскільки працюю з вагітними жінками, і вагітність загалом – це період, який має принести тільки позитивні емоції, і він залишається в пам'яті назавжди. Найперше, я думаю, що кожна жінка, яка народжувала, вона знає, які зміни відбувалися в молочних залозах. Тобто, йде і набряк молочної залози, і деякі больові відчуття, особливо це в першому триместрі. Наступні триместри – це вже більш такі спокійні, а вже коли підходить період до настання пологів,
молочна залоза готується до виконання своєї основної функції, до лактації. І наші пацієнтки, наші вагітні дівчатка, вони знають, як готувати молочну залозу до настання пологів, до першого прикладання, щоб не було травматизму соска, щоб не було цих етапів лактостазу, як правильно з цим поводитися. Ну і оскільки ми якби працюємо трошки на випередження, завжди рекомендуємо пацієнткам перед плануванням вагітності обстежити молочний залоз. Бо якщо виявивши в процесі підготовки до вагітності фіброаденому, вузлову мастопатію, яка підлягає, можливо, і оперативному виділенню, це краще провести до вагітності. А під час вагітності вже насолоджуватися всіма такими позитивними моментами. Ну, лактація, само собою, звичайно, це коли правильно налагоджений процес лактації, це тільки задоволення. І одним фактором ризику, я, напевно, не згадала, те, що хто відмовляється від грудного годування, це як відноситься до таких станів, які провокують розвиток раку молочної залози. Так, тому, дівчата, зберігайте це золото, можна сказати, так, для того, щоб ваші дітки росли здоровими і розумними, і щасливими. Ну і трішечки наостанок про красу. Як зберегти здоров'я і красу молочної залози? Знаєте, готуючись до сьогоднішньої передачі, я прочитала такий дуже хороший вислів Генрі Гейне, сказав: «Я не знаю більшої краси, як здоров'я». Кожна жінка прагне бути щасливою, красивою, а це забезпечується тільки в здоровому організмі. І знаєте, кожна жінка, я думаю, повинна знайти для себе певний етап мотивації, певний спосіб мотивації, як залишатися здоровою. Якщо в процесі свого життя багато часу приділяє дітям, сім'ї, роботі, знову ж таки, мусить звернути увагу і знайти ту хвилинку часу, забігти, обстежитися. Це надзвичайно просто на сьогоднішній день, надзвичайно доступно. Ми працюємо з пацієнтками, яка прийшла через обідній перерив, і ми змогли пройти обстеження і встановити, що вона є здоровою. Знаєте, прочитала такий доволі хороший, ну, якби приклад, можна сказати. Згадаємо переліт літаком, так? Авіапереліт. І коли авіаконструктор в час авіакатастрофи наголошує: дорослі члени екіпажу, ви повинні одягнути першими маски, кисневі маски, а тоді вже одягаєте для дітей. Тому що, якщо, не дай Бог, стається щось із жінкою, про дитину, її вже ніхто так не подбає, як вона. Тому, шановні жінки, залишайтеся щасливими, коханими. Ну, а здоровими – це саме основне. І ми вам в цьому допоможемо. І ще би я хотіла сьогодні подякувати нашим Збройним силам України, що ми маємо можливість сьогодні з вами тут зустрітися, донести цю важливу інформацію. І неодмінно всі віримо, що наша Україна переможе. Безперечно. Можна я би ще хотіла дещо додати, що кожна жінка повинна піклуватися про своє здоров'я. І одним з таким піклуванням є самообстеження молочних залоз. Так як молочна залоза зазнає гормональних впливів жінки не тільки під час вагітності та лактації, а й під час кожного менструального циклу, тут буде дуже добре проводити самообстеження. Кожна жінка, починаючи з 18-річного віку, повинна проводити самообстеження після менструації, тобто на 5-8 день циклу. А жінки у менопаузі вибрати собі одне число в місяць і кожного місяця проводити це обстеження. Можу детальніше розказати. Будь ласка, як це правильно робити? Самообстеження потрібно проводити спочатку стоячи перед дзеркалом. Ми оцінюємо наші молочні залози, оцінюємо симетричність, шкіру, чи немає ніяких ділянок лущення, почервоніння, чи немає ділянок шкіри по типу такої
лимонної або апельсинової шкірки, чи немає ніяких вип'ячувань, чи немає ніяких ерозій. Далі ми піднімаємо руки догори і повторюємо огляд. От дивимося, чи не змінили молочні залози свою форму, чи немає ніяких ділянок втягнення. Далі ми запрокидуємо одну руку за голову, а протилежною рукою до молочної залози починаємо проводити пальпацію. Починаємо проводити пальпацію з пахових ділянок, прощупуючи сантиметр за сантиметром, не пропускаючи жодної ділянки по годинниковій стрілці, перше одну молочну залозу, а тоді іншу молочну залозу. Далі повторюємо це все саме у положенні лежачі. Після цього жінка знову встає і пальпує під пахвою для того, щоб виключити наявності лімфатичних вузлів. Чи вони є збільшені, чи вони є щільні, чи є м'яко-еластичні, болючі, неболючі. Наш огляд ми закінчуємо обережним натисканням на ареолу, щоб виключити виділення із сусків. Зрозуміло. Практична відповідь. Ще мені ось принесли, поки ми на рекламу йшли, запитання до вас з соцмереж. Додзвонитись не могли до нас люди. От запитання. Відповідаємо коротко і чітко. Про щось ми говорили в програмі, але глядач приєднувався, від'єднувався, тому відповідаємо так. Які соціальні групи найбільш вразливі? Найбільш вразливі – це ті соціальні групи, які мають менший доступ до медичного обстеження, які фінансово нестабільні. Ну і, звичайно, це ті, які мають спадкову схильність. Ну, звичайно, що це найбільш. Зрозуміло. Як правильно підібрати білизну? Мається на увазі бюстгальтер. Ну, бюстгальтер для кожної жінки – це є особливий. Так він підкреслює жіночність і додає впевненості в собі. Тому бюстгальтер повинен бути не тільки красивим, а і зручним. А саме головне, він має бути підібраний правильно по розміру. Тобто він не має бути ні за маленьким, ні за великим. Тому що все ж таки основна функція бюстгальтеру – це є підтримка ваших молочних залоз. Якщо ви вибираєте менший бюстгальтер по розміру, то відповідно вас буде тиснути і утворюватися ділянка така болюча досить. І, можливо, навіть після того, як ви постійно будете одягати цей бюстгальтер, це буде така травма навіть для молочної залози, які можуть, в принципі, після цього і утворюватися ущільнення. Зрозуміло, добре. Два слова хочу добавити на рахунок бюстгальтера. Також, коли ми обстежуємо пальпаторно і ультразвуковим методом, по об'єму величина молочної залози, якщо вона, звичайно, велика, ширина бретелі повинна бути також ширшою, оскільки вона виконує підтримуючу функцію. Тобто на цей елемент саме бюстгальтера особливо звертати увагу. Зрозуміло. Мастит загрожує тільки годуючим матерям? Мастити виникають і нелактаційні. Лактаційні – це свого роду, коли йде лактостаз, передує цьому, а потім виникає гнійне запалення. А нелактаційні мастити – це можуть виникнути в будь-якому періоді життя жінки, так, який зумовлений там переохолодженням, супутніми захворюваннями інших органів систем, особливо це є ЛОР-система, так, якщо не лікована стоматологічна проблема, відповідно, також може так лімфогенним шляхом переноситися інфекції. Зрозуміло. Про це ми говорили, але треба наголосити. В який день циклу планувати зустріч з мамологом? Ну, найкраще планувати все ж таки зустріч з мамологом у перші тижні після закінчення менструації, так як у другу фазу менструального циклу відбувається такі трошки груди стають ущільнені, і це трошки утруднює огляд у лікаря-мамолога. Тому все ж таки обирати, наприклад, 10-й день циклу, так, щоб як найкраще все подивитися. Безперечно. Причини болю в молочних залозах. Причини болю виникають доволі прості, звичайний гормональний дисбаланс, затримка рідини в протоках, відповідно йде набряк протоки відбувається, і так він цим провокує больові відчуття. Зрозуміло. Ну, ми наш план виконали на сьогодні. Мені залишається вам подякувати.
приємна розмова, найперше, потрібна розмова. І дуже приємно, що ви все так докладно пояснюєте. Оце дуже приємно для наших глядачів і для мене також. Дуже важливо, ви знаєте, дуже важливо на прийомі з пацієнткою проговорити саму проблему. Вона тоді усвідомлює, наскільки є важливим її самоконтроль, її самообстеження, її організованість до і особливо увага до свого здоров'я. Оце саме важливе. Я вам дякую. Дякую вам. Дякуємо. Я дякую нашим телеглядачам за увагу до нашої програми і, прощаючись, бажаю здоров'я фізичного і духовного.